хто вам сказав, що Путін буде наступати танковою армією? Якщо б ми вийшли за масштаб локальної війни, то Путін буде атакувати крилатими ракетами з Каспійської флотилії, Путін буде атакувати літаками за меж України ракетне озброєння, яке б'є на 200-300 кілометрів, іскандерами, які будуть з російської території оперативно-тактичні знищувати основні засоби. Путін має можливість... Я зараз... У мене просто 3 секунди ще. Путін має можливість вести повномасштабну війну. І війна може початися в будь-який час. Почне війну Путін чи ні? Я вважаю, що ні. Повномасштабне вторгнення. Що він почне? Для чого він це зараз робить? Робить для шантажа України і світу. Україна вже не одна, він зараз шантажує світ. Що він почне? Гібридну війну. Ми живемо в 22-му році, це вже час гібридної війни. Гібридна війна – це є кібератаки, гібридна війна – це масові заворушення, гібридна війна – це є диверсійно-розвідувальні групи, які підривають об'єкти критичної інфраструктури, гібридна війна – це є п'ята колона, гібридна війна – це є інформаційна і фейкова війна. Це все в його розпорядженні, він знає, як це робити. Що можна цьому протиставити? Єдність України. Пане Володимир Олександрович, панове, які сюди не ходять, влада, ви на сьогоднішній день самостійно не здатні протистояти. І ми маємо спільно з народом об'єднатися для того, щоб захистити державу не тільки і не стільки від танкового вторгнення.